Квартира Євгена Мазура руйнується. Все через сусіднє будівництво, говорить чоловік. Вони тільки готували площадку, вони зруйнували мені стіну. Оце моя стіна, яка веде на другий поверх. Вони зруйнували мою стіну. Без мого дозволу письмового, без дозволу якихось там департаментів для того, щоб в цьому будинку архітектура пам'ятника щось побудувати, це треба робити якийсь проєкт. Без всяких проєктів вони побудували цю стіну. Це якраз ми знаходимося на арці. На арці. І подивитися сюди. Це гранитне підвіконня, воно луснуло. Тобто ця стіна зараз валиться наружу. Євген говорить, саме після початку зведення сусіднього будинку стіни почали розходитися. Квартира знаходиться на другому поверсі. І вона знаходиться між оцією частиною будинку і основною частиною будинку. Після того, як сусідній будинок, який побудували, він почав просаджувати стіну. Для мене ця стіна капітальна і несуща. Мою квартиру почало розривати навпіл. І почало розривати навпіл, починаючи від цієї арки. Євген неодноразово писав запити до міської ради та департаментів. Я почав робити запити для того, щоб зробити фаховий висновок. Чому так сталося? Тобто я не будівельник, я не фахівець. Але я почав писати листи для того, щоб тут зробити перевірку. Поки що я чекаю відповіді. Далі в мене є запити, починаючи від Миколаївгаза, МЧС, ЖЕК, департамент житлового господарства. Тобто я роблю записи для того, щоб з'ясувати, чому цей будинок на сьогоднішній день завалюється, він руйнується. У мене вже була зустріч архітектурний департамент. Вони вже проголосували, що буде перевірка будівництва і будуть перевіряти, яким чином це будівництво влияє на цей будинок. 10 жовтня управління Державного архітектурно-будівельного контролю здійснило другий вихід на об'єкти для позапланової перевірки згідно наказу Міністерства регіонального розвитку та інфраструктури, повідомив Олег Сорока, начальник відділу інспекційної роботи управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Заходи архбудконтролю проводяться у відповідності до наказу управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради на підставі звернення громадянина та наказу Міністерства регіонального розвитку та інфраструктури України. На 10.10.2023 рік, на 14 годину, суб'єкти містобудування на даний час не з'явилися. Ми здійснили заходи інформування через листи, а також на відповідному сайті управління розміщено інформаційні повідомлення про проведення заходів архбудконтролю. Наступна перевірка запланована на 17 жовтня, говорить Олег Сорока. Проводитиметься вона із залученням правоохоронних органів та представників місцевого самоврядування. Ми дивилися проєктну документацію. Вимоги щодо проєктування, і в одному документі зазначено, що у разі забудова здійснюється в ареалі історичної забудови, і що є, як говориться, можливість порушувати червоні лінії. Тобто, що таке порушення червоних ліній? Тобто, недотримання тих вимог взагалі державних будівельних норм. Так як є, наприклад, протипожежні відстані, які треба дотримуватися відступу від существуючих так називаємих будівель, які експлуатуються. Треба отримати інформацію від головного архітектора міста. Ми зробили запит, чи затверджувався генеральний план і фасад будинку. Будівля за адресою Потьомкінська, 59 – це житловий будинок прибуткового типу другої половини 19 століття, який має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Про це повідомили у відділі охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради у відповіді на журналістський запит. За адресою Потьомкінська, 61, новобудова, зареєстрований будівельний кооператив. За пошуковим запитом клубного будинку «Княжий» знаходимо номер, на який відповіла жінка на ім'я Марина та повідомила, що вона є представницею забудовника.
строительство закончено и будет отделочная работа. Значит, для этого заказывается экспертная оценка, экспертиза по данному по данной жалобе. И если эксперты утверждают, что делают заключение, что это наша вина, значит, мы будем устранять. А если это не наша, то просто люди немножко по-хамски себя ведут и свои проблемы хотят решить за чужой счет. Ви представляєте цей клубний будинок? Да, я представляю. За результатами перевірки спеціалісти управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради та мешканці будинку звертатимуться до суду, говорить Олег Сорока. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.